Двіжняк, там багато всяких сувенірні всякі магазинчики. Кафешки всякі цигарі грецької їжі. Зараз вийдемо до пляжу. Екскурсії. Такий як маленький travel agency. До пляжу. У самому центрі, звісно, пляж зруйнувати, але тут є отак от хтось. Вздовж узбережжя дуже багато кафешок і можна орендувати шезлонги. Вартість шезлонга, ну, два шезлонга і одна парасолька 20 євро в день. Такий от пісочок і захід, плавний, мілко. Тут ще такий, якби, вузький пляж, а там далі, де готелі починаються, там більш широкий пляж.